Перші рухи на ринку оренди нерухомості у місті почались після звільнення Херсона, говорить керівниця агентства нерухомості Тетяна Андрійчук. До цього ініціативи не було ні від орендарів, ні від орендодавців. Знаете, чего боялись? Боялись соленой воды, испортить технику, у кого дорогие ремонты. Это был такой момент. Ну и боялись порчи имущества, мы об этом с вами поговорили, потому что разнообразные. А сейчас, ну, кто-то на большом расстоянии находится, не могут физически это организовать. Ще орендодавці боялися ненавмисно оселити в Миколаєві ворожу ДРГ, каже Тетяна. В той же час на ринку з'явився новий тип оренди. Да, були случаи за здачу за комуналку, дуже багато. Людям нуждающимся, между знакомыми, чтобы квартира была оплачена, присмотрена. Да, это практиковалось и летом тоже. Невілювати питання з орендодавцями для людей, які їдуть до Миколаєва з Херсона, допомагають волонтери. Деяких людей селять на одній вулиці групами. Ми переїхали сюди 20 апреля. Я це до сих пор проживаю. Хата моя згоріла, а все остальне побите. Так що, не знаю. Зняли дом, нам дали дом, платимо тільки комунальні услуги. Вся сім'я. У нас два пенсіонера, двоє діток і син із невісткою. За словами Тетяни Андрійчук, в Миколаєві до повномасштабного вторгнення ціна за однокімнатну квартиру на місяць становила близько 4 тисяч гривень. Від початку війни впала до 1500. Зараз знов повертається до 3,5-4 тисяч та вище. Внутрішньо переміщені люди, в кого є така можливість, надають перевагу приватному сектору. Дуже великий спрос на частний сектор. Дуже великий спрос був на Варварівку за мостом. На частные дома, так как автомобиль, отдельный двор. Ну, каждый период можно характеризовать по-разному. Когда проблемы со светом, это генератор, то есть это частный дом. Когда, ну, на квартиры тоже есть спрос. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.